початком весни в Україні вже традиційно відзначають Дні Шевченка. А чи знайома з ним молодь? Про це ми вирішили запитати у студентів Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Письменник український, поет. А що ви про нього ще знаєте? Що? Про нього багато розповідали поганих речей, ну, я знаю. Але насправді він дуже хороший письменник і мені подобаються його вірші. Казали, що в нього було багато жінок, що він був бабієм, не знаю, тільки це. Він був справжнім чоловіком. А чи зможуть студенти вистояти перед нашими питаннями? Це не Шевченко. Дякую. Олена. Катерина чи ні, чи як її... О, не пам'ятаю. 102 роки. 202. Ой, прям наизусть или... Да, общество. Боже мой. Ну, не знаю даже. Почему ко мне? Прислухавшись до думки студентства, ми вирішили отримати коментар від фахівця. Чи цікавить молодь творчість Тараса Шевченка? З цього приводу є дуже цікава думка поважного літературознавця Івана Дзюби, який сказав, ми розуміємо творчість Тараса Шевченка настільки, наскільки ми розуміємо себе, свій час і Україну в нім. У його творчості, в його поезіях можна вичитати ті відповіді на найголовніші проблеми, питання, які турбують нас на сьогодні. Це і питання не закамуфльованої історії, не заангажованої якимись політичними ідеями. Можна зрозуміти ті постаті, які суперечливо трактувалися в літературі 19 століття до сьогодні, вони виявляються з новим прочитанням. Ми вбачаємо саме таке нове прочитання, виходячи із творів Тараса Шевченка. Відповідаючи на другу частину вашого запитання, чи звертаються часто студенти із запитанням про додаткову літературу, звісно, це стосується підготовки таких наукових досліджень студентських, як курсова робота чи то дипломна робота. А тим більше сприяє такому шанобливому ставленню до постаті Тараса Шевченка на сьогодні це наявність, як не дивно, як не парадоксально, такої великої кількості джерел, де йдеться про якраз неординарну, неоднозначну постать самого автора. Ну, скажімо, це такі, як хрещений батько українського націоналізму чи вурдалак Тарас Шевченко. Ці твори, вони якраз формують у сучасного студента, сучасної творчої молоді, виробляють своє оригінальне бачення як на постать самого автора, так само на його літературну творчість.